Віра – до душі, від душі. На війні не буває невіруючих людей. Якщо людина бачить, як люди гинуть, то треба ж якось допомагати. Церква – це наша церква нашої країни. Вона повинна бути нашою країною, вона повинна бути православною церквою України. Це моя особиста думка. Я в Херсоні чув, ну це ще перед війною було, особисто чув прославлення Путіна. Я народився в Херсоні. Жив в Херсоні, потім я побудував будинок в Олешках. І я жив в Олешках. А з Олешок я виїхав 23-го ввечері. Переночував в Херсоні, 24-го вже був у військкоматі. Я був добровольцем. Я прийшов у військкомат зранку 24-го, приїхав на власному автівці 24 лютого 22-го року. Нас зарахували в бригаду територіальної оборони Херсона. І після цього десь біля третьої години, може біля другої години після обіду, ми попали під Антоновське місто. Там була команда, що відступаємо, бо прилетіли літаки. Нас почали бомбити. Ми відступали. І так. А потім я опинився вже в війську в 36-й бригаді морської піхоти. Перший день був хаос. Хаос. Дуже багато молоді загинуло. Молоді. Ми коли отримували зброю, випадок я запам'ятав, мабуть, назавжди. До мене підійшов молодий хлопчик, мабуть, років 18. Так, взяв мене за рукав і каже: «Дядю, покажіть, як заряджати автомат». Розумієте? Він навіть не тримав в руках цей автомат ніколи. А потім підійшов другий і сказав: «Дядя, можна я теж подивлюсь?» Ну так, так це було. Потім вони поїхали під Антонівський міст, я їх вже не бачу. Ми рухались, у нас була своя автівка. Ну, там було небагато автобусів, один БТР і приватні автівки. Ми на свої приватні автівки їхали туди. І на ній же, і ми не тікали, ми, звісно, але літаки кружляли, а ми намагалися якось сховатись. Щоб воно не попало. Там їхала колона, наша бригада їхала, вони по ній стріляли. А ми паралельно їм їхали по полю. Не включали світло, нічого, просто їхали. Ми намагалися відтуди їхати. Вони якраз почали бомбити автозаправки біля в'їзду на Антоновський міст. Там вибухнула газова бочка, така дуже великий вибух був. Після цього поступила команда на відход, і ми відходили. Військові поїхали, ми слідом за ними. Підібрали поранених, як могли. Ну, ми забрали всіх, але місць особливо не було, ми їх там на броню грузили. От. Погрузили всіх і поїхали. Ну, потім поїхали на Миколаїв. Незрозуміло було, що в Херсоні. Місто було пусте зовсім. Ми заїхали на край міста. І нічого, як от тунель на той світ, знаєте, так от. І ми одні на тій дорозі. Ми постояли, подумали з друзями. Та, мабуть, не стоїть їхати. Ми в цивільному, з автоматами. У нас закінчилось пальне, заправки вже не робили. Ми покинули машину на узбіччі. Потім нам пощастило, їхали наш хлопець, наш підрозділ, де ми були, і він нас підібрав. Його дружина зустріла. І вони їхали, вивозили дітей, і він нас побачив, що стоїть наша машина, що ми стоїмо. І він нас забрав з собою, і ми поїхали далі вже. Поки доїхали до Вознесенська, там вже об'явили тривогу. Вони, військомат, він вже по тривозі вони виїжджали. Ми поїхали в Южноукраїнськ, і в Южноукраїнську в військоматі здали зброю. Ну, а далі? Далі то вже друга історія, там вже дуже довго розповідати, як ми їхали. Що тебе до поранення казати? Це вже було під Миколаєвом. Під Миколаєвом там їхали танки, вони стріляли, ми від них намагалися якось сховатися. Я біг, воно поряд вибухнуло, я впав. І
сильно вдарився коліном, там були каміння. І мене врятувало тільки те, що я був на коліннику. Ну, а далі я вже так трошки-трошки як зміг дійти до окопа і так. Там в окопі вже був до кінця. Після цього, як мене звільнили з війська в листопаді того року по пораненню, я звернувся до нашого правлячого архієрея, блаженнішого Віктора Беть, нашого єпіскопа Карпатського і Мукачівського. І він мені дозволив приїхати сюди на жити і готуватися до хіротонії. 28 травня мене висвітили в діякони. І зараз я служу в цьому монастирі. З ногою мене не беруть назад, а так, може, візьмуть, як священник. Я сподіваюся, що буду капеланом. Сподіваюся, що я якусь користь принесу ще. А як рішення з'явилось, то як я з'явився? На війні не буває невіруючих людей. Якщо людина бачить, як люди гинуть, то треба ж якось допомагати. Може, якось словом допоможу, а може, і ділом, може, комусь поможу. Треба навчати, треба показувати, треба казати, що наша церква – це наша церква, це церква нашої країни. Якби люди знали цю історію, як ця православна церква Росії тут опинилася, то, може, б вони скоріше пішли. Я не розумію, чому на нашій землі повинна бути інша церква, яка сповідує не зовсім те, що треба для наших воїнів, для нашої країни. Я в Херсоні чув, ну це ще перед війною було, особисто чув прославлення Путіна. Ієрей зачитував ектеню. Там є такі місця, де треба правлячих архієреїв поминати. Він поминав Путіна, Гундяєва. Так, це було на Пасху. Я особисто чув в Херсоні. Мені не сподобалось. Я вийшов зразу з храму. Не хочу цього чути. У нас є свій правлячий митрополит, блаженніший Епіфаній. Вони проукраїнські, вони патріоти. І я буду підтримувати, скільки зможу, все те, що роблять наші священники. Віра – це до душі, від душі. Для мене церква – це важливо, це наша церква. Я дуже, дуже патріотична людина, мабуть, мене ж можна сказати. А церква? Церква – це наша церква нашої країни. Вона повинна бути нашою країною, вона повинна бути православною церквою України. Це моя особиста думка. Треба сподіватися, що все скоро закінчиться. І допомагати нашій армії. І дуже, дуже приємно, коли дівчата, наприклад, олів'є приносили. Олів'є. Оце ж вони різали півдня. Нас ж багато було, більше 30 чоловік в нашому підрозділі. На 30 чоловік наготувати олів'є, отака миска вилити. Не то, що хочеться їсти, а хочеться якось відчути, що ти десь не на Луні, не на тому світі, а десь серед людей. Тому що бачиш перед собою тільки те, що там з тої сторони. Хочеться, щоб хтось за тебе думав, мабуть, так. Так що допомагайте, будь ласка, хто бачить це інтерв'ю. Людям буде, які воюють, людям приємно. Їм треба це.